Доброго вечора. Для вас продовжує свою роботу наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. І ми починаємо з анонсу найголовніших подій цього дня. Перепочити, поїсти і випити кави. Відсьогодні на Первомайському автовокзалі розпочав свою роботу пост для бійців, які повертаються з зони проведення антитерористичної операції. Миколаївські студенти перемогли у конкурсі стартапів «Вернацький челендж». Виграш 800 тисяч хлопці витратять на те, щоб їх інтерактивна іграшка з'явилась на полицях у магазинах світу. У Миколаєві стартувала спартакіада для дітей з інвалідністю «По віру себе». До обласного центру з'їхалися команди із 22 регіонів України. А далі про ці та інші події докладніше. Починаємо зі зведення з зони АТО. Українські морпіхи ледве встигають чистити зброю нетривалі хвилини тиші. Бойовики продовжують регулярно провокувати наші збройні сили, постійно порушуючи мінські домовленості. Лише за минулу добу російсько-терористичні війська майже півсотні разів відкривали вогонь по українських захисниках. Шестеро бійців отримали поранення. Постійно під обстрілами знаходяться Приморський, Донецький та Луганський напрямки. Ворог гатить зі стрілецької зброї, мінометів, артилерійських систем та озброєння БМП. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції у порівнянні з попередніми днями відносно стабілізувалась. Противник менш активно використовував важке артилерійське озброєння, однак його підступні дії все ж завадили уникнути втрат серед воїнів сил антитерористичної операції. На щастя, ніхто з них не загинув. Всього минулої доби російсько-терористичні війська майже півсотні разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України вздовж усієї лінії розмежування. Бійці розповідають, що провокації відбуваються переважно ввечері, провокують на вогонь у відповідь так звані партизани. Моя стрілкотня, вони у нас 120-ками, 152-ми питаються з сержантами. Плюс беха працювала пару минут назад. У зв'язку з тим, що обстріли відбуваються, як правило, в темну пору доби, українські військовослужбовці самотужки вдосконалили тепловізори, які допомагають виявляти ворога. Є ось такі тепловізори. Раніше ми використовували батарейки, тільки зараз це дуже промоблематично. Вони дуже. Тому ми придумали завдяки прапорщику хорошому ось такий пауербанк і підключаємо припаї до них. Тому цього пауербанка повністю стає на тиждень, на два використання. За словами наших військовослужбовців, вогонь у відповідь хлопці відкривають лише в крайньому разі, здебільшого укріплюють позиції і спостерігають за ситуацією. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом Миколаївщина продовжує прощатися зі своїми героями. У Вознесенську попрощалися з 30-річним Олександром Ліптугою. Військовослужбовець загинув 11 травня під час виконання бойового завдання в зоні АТО. Віддати останню шану героєві прийшли тисячі вознесенців. У Вознесенську оголосили два дні жалоби. 30-річний Олександр Ліптуга загинув поблизу Світлодарської дуги на Донеччині. Підірвався на вибуховому пристрої. Він учився у мене в початковій школі 4 роки. Був дуже хорошим, щирим хлопчиком, дуже добрим хлопчиком з чорнявими очима. Мені дуже прикро, що сьогодні ми зібрались в такий час, але цієї дитини вже немає, нашого героя, нашої зірочки. Олександр Ліптуга був старшим сержантом, командиром відділення інженерно-саперного взводу. Служив у 53-й бригаді. Бойові побратими згадують його як людину чесну та справедливу. Ця людина, вона старалась для нашої країни, для наших дітей. Робячи все добре, захищаючи рідну країну. Ще зранку до будинку, де останній час проживав боєць, почали збиратися люди. Це і ті, хто добре знали хлопця, вчилися та служили разом. І ті, хто просто прийшли віддати останню шану герою. Біль відчувається у всіх наших серцях, і у однокласників, і у родичів. І у тих людей, які знали його, дружили з ним і підтримували. Відспівали загиблого бійця АТО у Свято-Казанській церкві. Потім поховали на болгарському кладовищі. Він був кращий, він старався завжди бути кращим у службі по всьому. З нього примір брали інші, навіть строкова служба, все він. Отак закінчилось життя на... Ну, нічого, герої не вмирають. Наталя Приходько, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини.
Від сьогодні отримати допомогу та відпочити демобілізовані військові зможуть і тепер, і в Первомайську. Там, на міському автовокзалі, відкрито кімнату відпочинку для учасників бойових дій. Біля сходів на другий поверх – банер з дороговказом. Саме там, в одному з приміщень, і розташували кімнату відпочинку для військовослужбовців. Це вже третій такий волонтерський пост. Його відкриття – це вимога часу. К нам більше року звертаються бойці, которые проезжали через Николаевский волонтерский пост на автовокзале, что нужна необходима комната в Первомайске. Они часто и ночевали здесь, есть очень много сложностей именно для них, чтобы обеспечить возможность максимально комфортно проезда через город Первомайск. Тому волонтери звернулись до місцевої влади за допомогою в створенні такого автопосту. Активістам пішли на зустріч і депутати, і керівництво Первомайського автовокзалу. До речі, це вже третій такий пункт на теренах Миколаївщини. Було запропоновано ще кілька місяців тому зробити аналогічний, подібний пост в Первомайську, тому що була нагальна потреба. Тому спільними зусиллями з волонтерами, з небайдужими мешканцями міста Первомайська ми дійшли згоди, що саме на інфраструктурі автовокзалу Первомайського зробили подібний пункт. На облаштування витратили лише 3 доби. Участь у роботах брали і волонтери, і учасники бойових дій, і небайдужі городяни. Ви бачите результат. Звісно ж, повідомили волонтерів. Волонтери, дякувати їм, відгукнулися, допомогли. На сьогодні вже навіть вже назначені чергування, будуть чергувати. Чи потрібно це чи ні? Так, потрібно, тому що багато хлопців запитують. У кімнаті відпочинку військовослужбовці можуть відпочити, подивитись телевізор, а також випити чаю з печивом та з'їсти гарячий бутерброд. Тут для цього є мікрохвильова піч. А головне – почути добре і привітне слово. Олена Міщенко, Антон Козакевич, телевізійні новини Миколаївщини. Поліція, ДСНС та швидка проїхали в колоні з водіями проспектом Центральним. Таким чином, на Миколаївщині завершили тиждень безпеки дорожнього руху, курсували містом і наші кореспонденти. Час проведення тижня безпеки дорожнього руху обраний не випадково. Адже у школярів невдовзі почнуться канікули, і в дітлахів буде достатньо вільного часу, щоб проводити його на вулицях. Відповідно, ризик виникнення дорожньо-транспортних пригод за участі неповнолітніх зростає. Сьогодні у нас закінчується тиждень безпеки дорожнього руху, який проходить по всій Україні і також на території Миколаївської області. І на завершення цього тижня ми проводимо автопробіг. Ми за безпеку дорожнього руху, а ви? Те ж саме, як говориться, ми боліємо за безпеку дорожнього рухання. І приймаємо активне участь во всіх мероприятиях, які участвують і які відбуваються у нас в місті Миколаєві. На пропозицію проїхатися в колоні відгукнулися і миколаївські водії. Питаємося донести основний посил в тому, щоб не нарушати правила дорожнього рухання. Чтобы за жизнь, за мир, за сохранение пешеходов научить, скажем, дорожного движения тех, кто еще маленький, кто еще этого не знает, донести, чтобы с малых лет люди понимали, что правила дорожного движения – это правила жизни. А щоб остаточно закріпити знання правил дорожнього руху, поліція для водіїв підготувала смачну терапію. Будем раздавать пряники для того, чтобы водителя понимали, что, как говорится, кнут и пряник. Да, сначала пряник, а потом кнутом будем наказывать. Також профілактична робота відбулась із пішими учасниками дорожнього руху, які в свою чергу теж несуть відповідальність на дорозі на рівні з водіями. Олександр Гордієнко, Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Команда винахідників з Миколаєва перемогла в міжнародному конкурсі стартапів «Вернадський челендж», вигравши 800 тисяч гривень. Учасники відкривали секрети перемоги та розповіли детальніше про свій проєкт нашим журналістам. Миколаївська команда проєкту інтерактивних кубиків для дітей «Кубоманія» отримала головний приз українського конкурсу стартапів «Вернадський челендж». Захід відбувся в Дніпрі наприкінці квітня. Всього у фінал конкурсу пройшли 10 проєктів із заявлених 230. Это очень разные сферы. Это и аэрокосмическая тематика, и военная, и медицинская. Мы были в игровой тематике. Но, тем не менее, из всех этих проектов мы заняли первое место.
Нашу команду влили студенты, и они очень много работали, делали, а так как у нас на факультете как раз рассматриваются специальности и программистские, и связанные с электроникой, наши студенты, они действительно могут реализовывать эти проекты. Вернадський челендж відбувся в Україні вже втретє. Цього року до складу журі увійшли вчені та бізнесмени, а також фахівець з інженерії і ведучий шоу «Руйнівники міфів» Джеймі Гайнеман. Винахідники отримали 800 тисяч гривень на фінансування для подальшого розвитку свого проєкту. Це інтерактивний кубик, в якому є елементи штучного інтелекту, в якому є екранчики, і діти можуть з ним гратися. Ну, наприклад, у будь-якої родини, мабуть, є елементи ось лего-конструкторів, і діти люблять з нього конструювати. Але зазвичай ці вироби, вони не інтерактивні, і є можливість інтегрувати ось цей кубик. Студенти, учасники конкурсу, розповідають, це гарна можливість показати свої вміння. Леонід з дитинства захоплюється інженерією. Його завдання в стартапі одне з головних, а саме розробка та проєктування інтерактивних кубиків для дітей. В сам проєкт я попав тоді, коли Максим Павлович сказав, що у нас є проєкт, тобто проєкт направлений на дітей, тобто і що там про кубики почав говорити, я так сразу скептически очень к этому всему отнес и относился очень долго. Так, но потом я начал этим заниматься, и я понял, что это действительно очень интересный проект, и стоит как бы в дальнейшем его развивать. Розробив дизайн цієї іграшки Ілля. Хлопець розповідає, допомагала в цьому молодша сестра. Я даже советовался в какой-то мере с ней, когда делал какие-то анимации, потому что в какой-то мере они получались слишком темными, иногда картинки слишком яркие, слишком светлые. И я звал ее, когда она приходила после школы, и она мне говорила, что вот это не нравится, вот это нравится. И как-то было очень странно в 18 лет советоваться с ребенком, который учится в 6 классе. А переможці конкурсу «Вернадський челендж» запевняють – це тільки початок. Вони докладатимуть усіх зусиль, аби така корисна інтерактивна іграшка для дітей якнайшвидше потрапила на полиці магазинів по всій Україні, а надалі – і за кордон. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся фестиваль творчості, натхнення і науки «Молодіжна хвиля». Це один з етапів відкритого освітнього проєкту «Крок до науки», який четвертий рік діє на базі механіко-математичного факультету ВИШУ. «Крок до науки» – це проєкт, який має на меті популяризувати точні науки серед молоді, донести, що фізика, математика, інформатика – надзвичайно цікаві предмети, і зрозуміти це школярам дають змогу студенти фізико-математичного факультету в ігровій формі. Брати участь в проєкті можуть школярі з 2 по 11 класи. Те, що ми робимо, намагаємося принаймні зробити, це втілити всі новіші розробки, які є на сьогоднішній день. От, для того, щоб підростаюче покоління та молодь, студентство наше зрозуміли, що точні науки – це не є якимось таким камнем преткновення, яке не можна зрозуміти. В цьому році до університету з'їхалось понад 200 учнів з усієї Миколаївської області, а також школярі з Херсона. Вони традиційно беруть участь у молодіжній хвилі. Мы приезжаем на мастер-классы по физике. Это интересно, потому что дети могут приехать, и неважно, есть у них знания по физике или нет, они все равно их получат, попробуют провести эксперименты, опыты. Тем более сейчас, в наше время, с опытами по физике достаточно проблематично. У детей есть такая возможность, они проводят их, им интересно. Цього разу організатори проєкту традиційно підготували 4 студії за різними напрямками роботи. Одна з них, «Ф'юзі», представляє готові наукові проєкти школярів, які оцінюватиме фахове журі. І 3 студії, в яких учні працюватимуть, навчатимуться та експериментуватимуть. Це студія майстер-класів, освітніх проєктів та інформаційно-комунікаційних технологій. В її забезпеченні допомагали студенти і викладачі спеціальності радіотехніка і зв'язок політехнічного коледжу. У нас імітується студія, телевізійна студія, де проводиться запис, обробка, відтворення відео та зображення. І ми забезпечуємо на сьогоднішній день на нашому рівні повністю медіапідтримку цього наукового проєкту.
Окрім студії, на майбутніх науковців чекала галерея видатних особистостей. В ній представлені портрети всесвітньо відомих науковців і їх не менш знамениті винаходи, які відтворили студенти механіко-математичного факультету вишу. Школярі за підказками мали вгадати їхні імена, за що отримували солодкі подарунки. Вперше Отто фон Герике впервые предложил разделять механическим способом электрические заряды, что нашло отражение в электрофорной машине. Завершився захід нагородженням переможців фестивалю «Молодіжна хвиля». Діти отримали подарункові сертифікати від спонсорів та дипломи на згадку про участь у проєкті. Наталія Якубсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. В Україні у другу неділю травня відзначають Всесвітній день матері. Урочисті заходи відбулися в Миколаєві, святковою ходою центру міста пройшлися і наші журналісти. Альона Онищенко, щаслива мати трьох донечок, розповідає про велику сім'ю, мріяла завжди, радітиме й появі четвертої дитини. У сім'ї Альони День матері – традиційне свято. Мы поздравляем наших бабушек, дети поздравляют меня. Действительно, этот праздник мы празднуем. Но, к сожалению, он традиционный в очень малом количестве семей. Хотелось бы, чтобы этот праздник более стал широко празднуемый. В Україні та на Миколаївщині, зокрема, День матері поки що не святкується настільки масштабно, як у європейських країнах. Запровадити таку традицію у нашому місті наважилась Еліна Костюк. Поскольку я считаю, что мама – это самый главный образ и самый главный человек в нашей жизни, поэтому мы хотим поздравить каждую маму, будущую маму, маму, которая уже с детками. У програмі заходу – святкова хода, молитва за матерів та виступи творчих колективів. До привітань долучилися і чоловіки. Хочу пожелати нашим матерям терпіння. Чтобы в семьях всегда было благополучие и счастье. Хочется пожелать всем матерям добра и чтобы ваши дети были всегда послушны. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційне свято матері і родини організували учні та вчителі першої української гімназії імені Миколи Аркаса. Цього разу подію приурочили і до Міжнародного дня сім'ї. Перша українська гімназія була одним із перших навчальних закладів міста, де почали відзначати День матері. З 1994 року, коли була створена гімназія, ми запровадили свято матері і родини. На той час Союз Українок, це наша обласна організація, запропонували нам, щоб ми таке свято проводили. І от уже в системі десь більше 24 років ми проводимо гімназійне свято. Наразі межі заходу розширились. Вже вітають не лише мам, а й цілі родини. До організації цьогорічного свята гімназисти поставились відповідально. Діти танцювали, співали, читали вірші. Їх головна мета – побачити щасливу посмішку батьків. Я вважаю, що усім дуже приємно мамам, коли їх вітають, і особливо, коли їх діточки на сцені танцюють, для них співають, усміхаються їм. Тому це дуже важливо підтримувати мам, підтримувати нашу родину, і, звичайно, такі свята мають відбуватися якомога частіше і у більших закладах. Також на заході привітали видатні гімназійні родини. Серед них сім'я Мілєвих. Мати Галина виховала двох чемпіонок. Старша – призер обласних олімпіад, автор дослідницької роботи з експериментальної фізики. Молодша – переможець конкурсів з читання віршів. Обидві дівчини стверджують – це все завдяки матері. Це постійна підтримка з її боку. Я знаю, що у будь-якій ситуації я зможу звернутися саме до неї, адже вона ж моя мати, та я завжди знаю, що вона мені зможе допомогти. Надзвичайно приємно відчувати, постійно відчувати родинний затишок, яким огорнуті наші діти. Моя старша дочка – випускниця цієї гімназії, а молодша навчається у першому класі. І дітям, і нам, батькам, дуже подобається наша гімназія. Її тепла і дружня атмосфера. Педагогічний колектив гімназії запевняє, подібні заходи допомагають згуртувати родини та мотивують дітей на подальші творчі звершення. Тому організатори планують і надалі підтримувати багаторічну святкову традицію. Ісусе, Христе, минулі роки,
Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними на головній вулиці міста лунала хавана їла та крокував костюмований парад. Так у Миколаєві відзначили єврейське свято Лаг Баомер. Подробиці розповість Наталі Забазнова. Неділя 10 ранку. Єврейська спільнота Миколаївщина святкує свято Лаг Баомер. Незважаючи на складні погодні умови, спільнота крокує головною вулицею міста. Лаг Баомер – традиційне єврейське свято. Відзначається за єврейським календарем на 33-й день Омеру. Такою ходою єврейські громади пройшлися по всій Україні. Це зв'язане з одним із великих єврейських мудреців, по названням Рабі Шимон бар Йохай. Рабі Шимон бар Йохай – він основатель Каббала. Цей день для його, він означав, що він жив, що в час мудреців, що після второго храму, Ён абивлал и рассказал о том, что вот этот день – это очень удачный день, благополучный день. Для меня этот праздник – это радость общения с нашими детьми, с родителями, радость того, что мы можем поделиться с нашими горожанами, з тими, хто, може бути, не знає об цьому празднику. Лаг Баомер – свято більше спрямоване на дітей, тому після ходи для наймолодших її учасників влаштовують розважальну програму. Зараз у нас парад, і кожен рік ми робимо парад, а потім у нас щось нове. Ми йдемо, наприклад, в якесь кафе, і там у нас програма, або ми садимося на катер і їдемо, наприклад, в тому році ми їхали в лагер, називається «Дельфін». Цього року для дітей підготували похід до лунопарку. Далі, за єврейським календарем, на 50-й день Омеру відзначається свято Шавуот – дарування Тори. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 100 дітлахів продемонстрували свої комічні здібності на сцені одного з миколаївських концерт-холів. Стендапи, танці, пісні – далеко не все, на що спроможна молодь міста Корабелів. Smile Kids Show – проєкт, орієнтований на юних поціновувачів гумору. Маленькі люди на великій сцені змусили перейматися навіть організаторів заходу. Сьогодні просто такий комок адреналіна, тому що на сцену виходять тільки діти, працюють тільки діти, реквізит їм виносять, заносять, звісно, але все, що не відбувається, все роблять самі діти. Як виявилось, місто Корабелів та наречених багато ще й на молодих гумористів, до того ж маститих. Дехто в гумористичних шоу вже заробив майже зовнішній борг Нігерії, розсмішивши коміка. Я виграв 10 тисяч гривен. Як я виграв? Я добре вчив слова, не хвилювався, свободно розказував. Шутки. Уже не первый раз выходят на сцену. Это дети, у которых есть немаленький опыт. Они в основном все участники нашего шоу. Это победители и участники юмористического шоу на телеканале 1+1 «Рассмеши комика, дети», также многих других фестивалей. Вчені подейкують, що посмішка подовжує життя, тож глядачі у залі протягом шоу додали до свого кілька років. Наталя Забазнова, Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївський центральний стадіон знову приймає маленьких спортсменів. Сьогодні на його бігові доріжки вийшли учасники спартакіади для дітей з інвалідністю «По віру в себе». Миколаївщина вже в 24-й раз приймає ці змагання. Свого часу тут і започаткували спартакіаду для юних спортсменів з обмеженими можливостями. Они всегда практически проходили здесь эти соревнования. Вот просто когда был Артек, лагерь, туда выезжали ребята на финальные соревнования. Ну, выезжали единицы. А отборочные соревнования всеукраинской спартакиады всегда проходили в Николаеве. Поки учасники розминаються, судді готують протоколи, підраховують кількість спортсменів. На спартакіаду приїхали команди з 22 областей та Києва. В цих соревнованнях приймають участь юні легкоатлети – из 22 областей и города Киева. Участвуют в них все ребята с нарушением опорно-двигательного аппарата, зрения, слуха и умственно-физического развития. Все четыре нозологии предоставлены здесь у нас в Николаеве. На центральному стадіоні зібралися легкоатлети. Протягом кількох годин вони бігатимуть, кидатимуть ядра, стрибатимуть. Для кожного спорт – це і реабілітація, і путівка у життя. Карина Печерська 4 роки займається легкою атлетикою, бігає, стрибає довжину та штовхає ядро. У цій спартакіаді вже брала участь і результативно. Тому що мені подобається, тримаються,
Юна харків'янка має півроку спортивного досвіду. Я вже зайняла другий раз. Ну, перший раз я зайняла перше місце. Зі мною ще одна дівчинка зайняла. Ну, це ми вже другий раз. 180 юних спортсменів вийшли на парад. Їх не злякала навіть прохолодна погода. Потім майже одночасно стартували у своїх видах спорту. Забіги на короткі дистанції майже одразу виявляють переможців. Є фаворити у штовханні ядра. Звичайно, що нагороджуватимуть найсильніших. Але перемога тут вимірюється не нагородами, а працею над собою. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба не припиняє свої роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, що відбуваються в місті та в області, щоб розповісти про них вам першими. Тож до найближчої зустрічі в ефірі. Щастиво!